Весняна зелень у дзвінкій росі, лунають скрізь пташі, пісні пташині щирі. В цій дивовижній, трепетній красі, чого не жити людям всім у мирі? Ніхто ж не вічний на святій землі, прийшли на мить і в вічність всі підемо. Чого ж не жити в радості й теплі, ми ж тільки раз, всього лиш раз живемо. А в світі стільки щастя й дивини, земля повінця сповнена красою, і всім нам треба миру, не війни. А от сусід пішов на нас війною. Він нищить все – міста, ліси, поля. Людей вбиває, землю спопиляє, і стогне наша зболена земля, а ненаситна смерть довкіл чигає. А в нас весна, яскрава, чарівна, і нам би всім сміятися і радіти. Та розстріляла щастя нам війна. Тож гинуть люди, безневинні діти. Спиніться, люди, нащо стільки зла? Погляньте в небо, скільки в ньому дива. Зробіть, щоб раєм ця земля була, і на ній людина, що була щаслива. Любов'ю сповніть серденько своє, і доброта хай буде за основу. Бо тільки в цьому щастя й радість є. Зробіть цю землю мирну і чудову.